Ну, привітульки, бубусіки, мої російські солоденькі дурбелики. Вітаю, друзі! Це продовження інтерв'ю з Катериною Сергеєвою, українською дикторкою, також акторкою. В попередньому інтерв'ю ми говорили про відповідь Ані Лорак та її хлопця на пародію, власне, пані Катерини, яку зробила вона. А зараз поговоримо про інші пародії. Зокрема, почнемо з пародії на Лукашенка. Я знаю, ви будете шоковані, що я розмовляю жіночим голосом, ой, не треба. Благаю вас. Зате я живий. Поки, ясно? І китайці мені гарантували життя. І навіть Путін ваш пообіцяв мені, що не візьме мене за яйця, якщо я розміщу ядерну зброю тут серед вас. Ну, тобто в Білорусі. Дуже вдала вас вийшла пародія також. Як вам вдається так копіювати? Ви переглядаєте багато, там, як він говорить, манеру? Як ви це робите? Ви знаєте, специфіка дубляжу полягає в тому, що ти не знаєш майже нічого, що ти будеш сьогодні писати. Ти приходиш на студію, режисер дає тобі вводні, каже, що це за проєкт, хто твоя героїня. І фактично ти опиняєшся один на один вже перед екраном і дивишся на те, що поступово зараз відбувається. І оце відчуття, що ти синхронізуєшся з актором, ти щитуєш, ти враховуєш жести, міміку, десь навіть, ну, якийсь, знаєте, погляд в бік. От я люблю дуже щитувати з Дженніфер Еністон. От, наприклад, у фільмі «Нестерпні боси» там є купа сцен, де вона нічого особливого не робить. Але те, як вона грає, там можна так класти під тексти завдяки інтонаціям, що це для мене, знаєте, не ора, не поле роботи. І коли я отримую таких персонажів, як Лукашенко... А я подумав, ну я ж не вічний. Ну, може ви якось самі тут розберетеся потім. А я, хоча яка різниця, де буду я? У Китаї чи засранську? Усе, що я міг зробити для Білорусії, я, власне, вже зробив. І я знаю, як ви вдячні мені за все. Але, повторюся, не тримайте мене. Відпустіть мої яєчки, мої сиві бубонці. Я вірю, ви упораєтесь, правда, з тим лайном, що я вам залишу. Ані Лорак, я завжди звертаю увагу на жести, на міміку, на те, що в очах. Тому, ну, власне, я от в Ані Лорак, я передивилася, приблизно розклала схему того, що можна тут вкласти. Я пропала на рік. Я не пропала? Я цілий рік стукала камінцем в стіну. Блін, це такі відчуття. А потім я плакала і ригала. Ось так. І ті моменти, які мене обурили, от, зокрема, мені дуже впало в око оце таке, знаєте, кривляння своєї ж аудиторії. От, і я подумала, боже, це не можна не взяти. Значить, щось сюди треба таке укласти, та, щоб якби, ну, якби з гумором воно було і так далі. Тому тут от така йде щітка. Угу. Ну, в неї взагалі якась пустота була, розумієте? Я не знаю, як ви могли її скопіювати, бо я, для мене якась ця вода, суцільна вода. От во всьому і ні о чому вона там розказувала, просто там... Але я так само не можу назвати війну війною. Я й по сьогодні говорю, трапилось, що трапилось. Адже я жінка, я дівчинка. І коли трапилось те, що трапилось, це був шок. Те, що трапилось, то трапилось. Ви дуже чітко підкреслили, але мені вона такий якийсь персонаж, якийсь ніякий, розумієте? Ну, тобто... Ну, я думаю, що це була така політика інтерв'ю, тому що навіть я після передивилася більш так уважно, на якихось місцях зупинялася, і мене дуже різонуло, він прилітав до тебе сюди, так, сюди, а потім туди, щось так, і після чого? Ну, вже після цієї ситуації, розумієте, як глухий зі сліпим,
Куди прилітав? Ну, скажи місто. Ми з моїми друзями там пішли туди, вони, йому тут сподобалось, ну тут йому гарно. Розумієте, весь час якийсь такий, от як ви кажете, вода. А це ж не про конкретно там приїзд її Ісака, чоловіка зараз, так, коханого, Він, до речі, скажімо мені так. написав. Ісак. А? Так. Ну, я його запитав там з приводу однієї ситуації, тому що його один блогер нечесно зняв відео. Він взагалі не давав дозволу на це, тому що це все-таки приватні дані. Так, була приватна розмова, його зняли і завантажили в інтернет. І я перепитав, чи дійсно це правда, ну, чи ви давали дозвіл, тому що він там багато, він захищав, звичайно, анілорак і позицію, чому вона може, не може і так далі. Ну, він захищав, звичайно, її. Але в якихось моментах теж там проговорювався і так далі. Він сказав, я взагалі не давав дозволу, і це відео повинно видалити, це нечесна робота і так далі. Ми з ним поговорили про це, і... Ну, я йому сказав, що ситуація з Кароліною дуже складна, ну так декілька слів. Але він відписує, він адекватний, адекватна людина, але звичайно він буде захищати її. Ні, це абсолютно нормально. Тут йдеться, знаєте, навіть не про те, хто хороший, хто поганий. Я маю на увазі, тут навіть не про оцінку, яка Ані Лорак. Тут питання про позицію, як можна не А він каже: мати. ось така от позиція. Без позиції, але він не розуміє, що в 21 столітті, коли йде повномасштабне вторгнення, вмирають люди. Про це не можна мовчати, тому що ти підіграєш агресору. І ти медійна особа. Тобто ти або ховайся, і тебе взагалі немає в медіапросторі, от просто нема тотально. Де вона? Не знаємо. Тоді так. Якщо ти є, я не знаю, як вона наважилась. І ще розумієте, на фоні цього, це моя позиція. А я запускаю курси, там будуть жінки, про я розкажу секрети. У мене одразу. Малюнки, розумієте, ну навіть я про себе можу сказати, як я з дітьми виїжджала за міста, бо ми приїхали 24-го до свекрів за міський будинок, і в мене було 30 хвилин посадити в машину моїх дітей, мою знайому, яку ми забрали з Києва, бо поламалася в них машина, з однорічною дитиною, і виїжджати. І коли ти говориш, ну, про якісь реалії, ти уяви, що пережили жінки. Я навіть боюся зараз говорити про те, що страшніше набагато, але в розрізі часу оце все не виходь в ефір. Або подумай 50 разів, ти Та українка звичайно, все там одно. навіть було, знаєте, коли оці путіністи виступають на Лужниках, наприклад, аж Гагаріна, наприклад, Батоїв, він сказав, що придумай, я захворіла, я не тут, я виїхала, щось трапилось, не підтримуй своїм голосом, бо ти публічна особа, не роби цього. Та й Ну, справа, і він, так, не звичайно, він робить. каже, що за таке вони будуть в п горіти, розумієте, разом із Путіним після того всього. Ну, що таке неможливо? Пародія на Захарову. Давайте переглянемо фрагмент. А хто тут у нас добряче відшпоканий сидить? Як тобі наша гра вночі? Це така, в общем-то, ігра, яка не нова. Не нова? Та і ти, я скажу, не огірок. Я твою ковбаску вночі ледь розтерепунькала. Ах, ти ж старий пердун. Ну чого ми сидимо як політичний імпотент? Ану, ще разок. Ну ясно. Соловйова не відшпокала. Та хоч тебе, стару мавпу, на балі розважу. Ех, Лавров, недовго нам лишилося. Алкоголічка, ось п'є вона, бачимо, і бреше два в одному. Ви так підкреслили. Хто? Лайма Вайкула? Та знайшли кого слухать. Я, коли нажеруся горілки, я набагато краще співаю, танцюю, читаю байки. У мене всі в ногах. А ця мимра поперла проти своєї ж держави. Бляха. І я, до речі, можу їй це в обличчя сказати. О, Боже, що це?
Чому вимкнули світло? У нас що, блекаут? Слава Україні! Хто це сказав? Хто сказав мені це на вухо? Ви знаєте, я вам скажу, цю пародію я записала дуже швидко. Я вже бачила, що є така хвиля зацікавленості. Мені писали, боже, давайте ще, ми тут за кордоном, ваші пародії нас рятують. І я записала її, і от коли я виставляла, я сиджу і думаю, боже мій, ну це вже якась просто халтура. Думаю, там і не смішно нічого. Ну що там смішного? Ну алкоголічка. Ну там якби оцей прикольчик з... Мене звати так-то, да, з там у цього, як, ну, з групки людей, які лікуються від алкоголізму. І раптом знову понеслося по телеграм-каналах, вже коли пройшло місяці, ну я не знаю, 4 точно, це так я по мінімуму, мені надсилають друзі, а там в телеграм-каналі один політичний оглядач знов перепостив твою пародію, витягнув там, можливо, з тік-тока. От, і я здивувалася, і на неї була шалена реакція. Тоді, по-моєму, міністр закордонних справ наш, перепрошую, Сергій, забула прізвище, перепостив, мені писали, що дивись в своєму аккаунті, от що вся правда про Захарову. Тобто, бачите, люди, ну, людям хочеться мати, як виявилось, отакі елементи, інструменти, які підкреслюють справжнє обличчя. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймамо, а ми нашу славну Україну. Це вам не Кіркорови, Басков. Українці – це справжня культура. Це приклад гідності для усього світу. І я вкотре хочу запитати, якого Гриця ми нікчеми уперлися на цю святу і високодуховну землю. Пародія на Матвієнко. Ще одна звізда російської політики. Сьогодні ми продовжимо наші заняття з акторської майстерності і розіграємо сценку «Утеча з Херсона. Початок». Починає Сергій з великим носом. Ну, а потім Сергій з гострим носом. І хоча я знаю, що це буде хрінь собача... Це була друга пародія моя, якщо ми про першу Матвієнко, з різними фізіологічними її потребами. І мені раптом різко почали писати колеги, що «Ух ти, а можна я перепощу?» Я кажу, так, будь ласка, перепощу. Боже, це так смішно, я тут реготав. Це так, як ти так це підмітила? Як ти це придумала? Mm-hmm. От якось теж, ну, ви розумієте, знову ж таки, через гумор все одно йде певний прояв, оце підхоплення, як підкреслення, да, того, що от як ви виглядаєте, от які ви насправді. Тобто я думаю, це от це про це. От мені вона дуже подобається і по сьогодні. От, і мені здається, вона одна з моїх найкращих, але глядач робить свій вибір. Вас же жоден провінційний театр з туалетами на вулиці не візьме у трупу, бо ваша дикція – це жах. Приступайте, пійміть. Вам що, кінчик язика акула відкусила? Маневр войск буде осуществлен в ближайші сроки. Тобто асушвльон. Ага, так і запишу. Асушвльон. Ну нащо було лізти в той Херсон, якщо ви навіть сценку про нього зіграти не можете? Яку ще пародію ви б хотіли зазначити? Ну, про Ані Лурок я вам чесно скажу, я вважаю, що це дійсно вийшла гарна пародія, але я абсолютно не очікувала, ну, такого вибуху. Мені також подобаються всі, я, отут я прям насолоджуюсь, я вам чесно скажу, коли я пишу Маргариту Симоняну. От прям у мене насолода підкреслити, я дуже відчуваю людей, і ну, я так відчуваю її нещирість, її якусь недолугість, але разом з тим вона, ну, робить все, щоб, скажімо так, робити те, що вона робить, та підтримувати ту політику. І для мене якась особлива, я не знаю, це не насолода, а, напевно, задача підкреслити всі її меседжі. Це я ваша принцеска, ваша мамулька-пропагандулька, а зі мною чорт бородатий.
і кримська кікімора. Пам'ятаєте, рюмсала в машині, як істеричка. А тепер що? Срака їй, а не Крим. Ні-ні, я не лаю її. Вона може триндулькати, що захоче, аби тільки не проти нашої імперської влади. Там, де пародія пупусіки, мої ви пупутютіки. Оце таке, так, мамка, знаєте, мамка країни, яка каже, дивіться, буде так. І хочеться сказати, народ, ви ж народ, вас же там не троє. Бо цього, кукусіки-дурбелики, ми не пробачунькаємо. І якщо вам війнушечка не подобається, а знаєте, ви завжди можете запхати ці неподобульки собі в задок. Бо, якщо чесно, мої гімнюшечки, нам абсолютно до фені. Готові ви вмирунькать? Чи ваші сини? Ви зробунькаєте все, що ми скажемо. Бо ми були і будемо йомайошечки-терористульками, шантажульками, ахрінюльками, бо ми така нація. І не виправить нас вже ніхто. Її риторика, до речі, вже дуже змінюється. Зараз пропагандисти дуже вже такі, знаєте, їхні тези плавають і так далі. Яка має бути для них кара? Коротке таке запитання. Не знаю, я не Бог. Але ви ж розумієте, за все, що ми робимо, ми будемо відповідати. І за хороше, і за погане. Так, і значить, це така одна з частин вашої роботи, а можливо це дозвілля, скажімо так. Ваша основна робота – це диктор, так? Ви озвучуєте фільми, серіали, також ви знімаєтеся в кіно, якщо є така так, пропозиція в серіалах. Скажіть, які далі у вас плани, але в тому... Ключі, не знаю, ви думаєте, можливо, над створенням якогось комедійного шоу, можливо, якісь пародії, тому що я бачу у вас великий успіх, і це те, що відрізняє, так? Також, не знаю, актора, робить його особливим, ну, тому що тут і проявляється і ваш характер, також і ваша позиція. Я справді планую далі розвиватися. Ідей в мене дуже багато. Я сьогодні мала якраз розмову з одним моїм знайомим продюсером, і ми спілкувалися про створення комедійного продукту в Ютубі. Це не дубляжні пародії, це дещо інше. Але для цього потрібен час. Крім того, що так, я працюю біля мікрофону, і я озвучую реклами, різні проєкти. Зараз і онлайн дуже багато. Трошечки менше стало такої щільності в графіку через всю ситуацію. Але також в мене є власна майстерня, де я дуже активно займаюся постановкою голосів, мовленням, дубляжна майстерність, у мене є дубляжні курси, де я як майстер от навчаю мистецтву дубляжу. Стосовно пропозицій в кіно, я дуже небагато приділяла часу кіно. Єдиний фільм повнометражний, який вийшов в кінотеатрі, де я дійсно зіграла роль. Я була дружиною героя Андрія Бурима, це був мій кіночоловік, це «Зустріч однокласників» з режисером Валентином Шпаковим. І це був суцільно український проєкт. І тому, коли мені подзвонили і сказали, що я пройшла проби і хотіли б обговорити гонорар, я сказала, скільки там у вас є, мене все влаштовує. Мені головне, що це український проєкт. Там жодного обличчя російського не було. Супер. І скажіть, чи добре оплачувана ця робота диктора саме, от озвучування фільмів, серіалів, якщо, можливо, хтось хоче цим займатися? Звичайно, це робота, яку я не тільки дуже сильно люблю, яка дійсно мене годує повноцінно, тобто дійсно абсолютно комфортно я себе почуваю, але одразу хочу сказати, бо дуже багато людей пишуть, коли я зароблю, а от прямо завтра я хочу заробити. У нас є теж певна якість, розумієте, яка вже позиціонується в дубляжі, в озвучуванні. Я також.
Так, тому ну, репутацію треба напрацювати, і клієнти Mm-hmm. обов'язково на вас, як то кажуть, підсядуть на гачок. От, тому ну, бігти в цю сферу тільки заради грошей одразу, кажу, нічим не закінчиться. От, або ви будете брати якісь незрозумілі проєкти, тому я раджу спочатку це любити, а потім робити, можливо, основним своїм Так, у прибутком. нас залишилося 2 хвилинки. Як діти ваші ставляться до ваших пародій, до вашої роботи, до дубляжу? Позитивно. Моїм дітям все подобається. От інколи син може сказати: "Мама, ой, а тут я бачив, ти станеш там відомою, чи ти відома", якісь такі речі. Ну, абсолютно так, звичайно, позитивно, спасибі. Вони вже студенти, чи вони в школі навчаються? В мене сину 11 років, він навчається в школі. Донька в мене за кордоном навчається в Празі англійською в університеті. І зараз вона займається маркетологією, але надалі в неї мета головна музичне продюсування. Вона Дуже також дякую співає. вам за це інтерв'ю. Було приємно поспілкуватися. І, можливо, на прощання дивіться українське, можливо, якась рекомендація від вас. Я дуже раджу вболівати за українське, дивитися українське, створювати українське, бо хто як не ми? Україна понад усе. Дякую.